Їхав механік-водитель, не доїхав. Все нужні вещи. Ого, тут, конечно, трошки дебушу. Вона така не похожа, конечно, на ці шанси. Вот этот модуль, блядь, ніде не стоїть. Вообще, це, типа, цей вершачок. Пушка 272. Она с камерой уже там. Нихуя собі там якісь. А, це танк я знаю, а тут, блядь, це діра. Ого. Він через верх тупо, блядь. Да, вилетів через верх. Лобовий ліс, бать, як тріснув. Ого, піздец. А да, там ця нога. Все собаки їдуть. Собака, вона витягнула.